Всім привіт! Сьогодні 9 вересня 2023 рік, Київська область, моя теплиця. І сьогодні починаю цикл спостереження за моєю мушмулою японською. Вже паралельно в мене йде вже одне спостереження за карамболою. Коли там більш-менш буде щось зрозуміло і таке, як на мою думку, якесь невеличке досягнення, то я змонтую, покажу вам. А поки що я починаю так шматочками показувати вам мушмулу японську. Ну і теж там будемо бачити. Бо, в принципі, розповідати тільки про те, що вона тут бутони показала. Ну, то таке ще, знаєте, це ще не результат. Цвітіння – це не результат взагалі. Так, ці три дерева – щеплена мушмула. Купувала я її, всі три дерева, у цитрусових маньяків. Ну, було сказано, що це різні сорти, невідомо які, але різні. Ну, отакі дві етикетки в мене, бачите. І така ж сама ще друга етикетка. Але то, що я спостерігаю, ну, як дивлячись на бутончики, от бачите порівняння. Ось бутончики які. Одне дерево. Ну, наприклад, от поруч. Бачите, справа зліва. Я б сказала, що вони однакові. І третє дерево, воно має бутончики ось такі. Якісь такі трохи мохнаті. Ну, так, не знаю, як вам показати. Ось нахилю я гілку. Ось бачите, як можна так. Порівняння, да, відрізняються, правда? Тому я все ж таки вважаю, що ця третя мушмула, вона іншого сорту, ніж оці дві. Ці дерева в мене близько 3 років десь, приблизно. Цвітіння перше. Росли в мене, один раз я чи два збільшувала їм горщики, поки вже я не могла цього робити. Вон, бачите, і горщики стоять. Ну, скористувалася третім, там щось пересадила, вже не пам'ятаю. Один висадила в величезний горщик, в якому в мене хтось, та якась дилда раніше росла. Чи це росла стрілиця Миколая? Чи... А, мабуть... Аркабалена. Аркабалена. Ну, неважно. Це не суть. Великий горщик, вище коліна. З великим таким запасом розмістилася ця мушмула. Потім я так подумала, може купити мені ще таких 2 горщика великих, а потім так собі поміркувала і вирішила, що це проблему не вирішить. Ну, цю вже пересадила, хай росте, в принципі, вона себе почуває дуже добре. А інші 2 я висадила в ґрунт. Я вам хочу сказати, коли я пересадила, збільшила об'єм ґрунту у цих 3 дерев, одразу почалося цвітіння. Не знаю, що тут. Вже час прийшов. Покращення умов. Чи це все разом. Ну, але цвітіння на кожній гілочці. Якщо ви бачите, кожна гілка завершується букетом. Я коли показувала вам огляд, так, з вікна ось цього, бачите,
добре було видно, так пробіглася. Ну, то був огляд, а тут хто не хоче дивитися мої довгі огляди, а хоче тільки спостерігати за мушмулою японською. У мене на вулиці ще росте германська. Ніякого порівняння, ну то таке. Ось, то будемо спостерігати разом. Ось, бачите, все ж таки, такі бутончики і отакі. І вже починають поступово якісь такі малесенькі, бачите, квіточки, така крахатулька. Висадила біля вікна, вікна, двері, все поки що відчинено, хоча вже температура почала знижуватись до плюс 8, ну, 8-9 десь у нас було сьогодні вночі. Ну, мушмулі це якби так, ніяк, може інші рослини, в принципі в теплиці більш-менш добре. Буду тримати вікна до тих пор розчиненими, поки вона не відцвіте. Бо все ж таки сама я запилювати не буду. Сподіваюсь на насікомих. Ось такий початок відео. Далі ще вам буду монтувати поступово, показувати. До зустрічі! Ось бачили попереднє, я змонтувала. Сьогодні я спостерігала бджілку нарешті. Вже з попереднього відео, що я знімала, минув тиждень десь. І квіти, так як я бачу, вони якось не дружно розкриваються, а поступово. Не так, щоб зараз я ось бачила, наприклад, повністю всю цю свічку квітучою. Ви бачите? Але ж була бджілка, вона лазила. І так собі вона полазила багато де. Я стояла, навіть не коментувала, боялася і дихати тут поруч, коли її помітила, коли я засняла її трошки. Ось. Єдине, що ну, погода, звісно, непогана зараз, зараз ще тепло, осінь приємна, насікомих, ну, мало. Заблукають, я ж кажу, тут такі заблудші якісь бджіли прилітають. Жаль, що вона була одна, не так, як навесні, наприклад, і навесні особливо, чи влітку, що... Тучами просто вони тут літають. А тут вона одна заблукала, прилетіла вона на запах, бо мушмула дуже-дуже має приємний аромат. Екзоти я навіть, ну, крім цитрусів, може, які приємно теж пахнуть, але ж теж я не переношу, коли вони всі гуртом цвітуть і дуже-дуже такий удушливий аромат роздається. А ви знаєте, тут мені подобається цей запах. Дуже приємний.
Він відчувається, тобто не треба так, от, знаєте, туди близько-близько підходити і носа засовувати. Ні, от я на відстані стою, на відстані десь приблизно метр, і я його дуже добре відчуваю, дуже приємний аромат. І вважаю, що ну, бджілки це чують, і ось, може, вони і залітають таким чином, і може так вони... Якщо погода протримається, насікомі будуть літати, то вони, може, мені назапилюють. Але ж кажу, єдине, що... Ось бачите, отак от виглядає вони. От потім от, наприклад, ось видно вже. Ой, видно вже, що таке. Хочу показати вам, щоб сфокусувалась. Ну, отут покажу. Ось бачите, оця. Це була квіточка, вона вже відцвіла. І тут починаються інші. І бутончики. Ось відцвівша квіточка. Може, одразу буде і видно, що зав'язалося, що ні. Не знаю. Оця мохната. Ще не цвіте з мохнатими бутонами. Як мені здається, що інший сорт. Бо, от, бачите, я вже показувала, порівнювала. Ось. Бачите, які різні бутони? Це нахилила з сусідньою мушмули гілку. Запах просто чудовий. Отут такий випадок, той випадок, якщо мені, ну, мені приємно тут стояти поруч. Якщо зацвітають, я ж кажу, всі цитруси тут, то я довго не можу знаходитися, мені аж дурно. А тут, ви знаєте, приємний, дуже приємний аромат такий класний. Ну, бачите, от бджілка одна була, політала, полазила, де могла, де відкрити. Мені здається, якщо б квіточок розкритих було більше, аромату було б більше, може і прилетіло б більше їх. А поки що так. Ну, будемо далі дивитися. Ну, ось ще минув тиждень. Тиждень цвітіння мушмули японської. Ось бачите, що я тут помітила, поки я тут тихенько стояла. З'явилися трошки насікомих. Ці насікомі, вони, я не знаю, як вони вірно називаються по-справжньому, але в дитинстві ми їх називали часики. Вони такі, як маленька худенька оса. І вони так в повітрі зависають і крильцями так машуть тут дуже-дуже швидко. Ну, мабуть, ви розумієте, про що я кажу. О. Ось, бачите? Отакі ще насікомі літають тут, крім бджіл і джмілів. Джмілів ще бачила декілька, але на минулому тижні. Не встигла я засняти. Аромат стоїть дуже сильний, але ж я повторюю, що мені він приємний, прикольний такий запах. Ось, і вже більш квітів порозкривалося, але деякі букети ще, бачите, не розкриті зовсім. Це залежить від того, як сонце сюди падає. Отут, бачите, в більш затінку оця гілочка, і вона і поки що не розквітла. Поки що зрозуміти, що тут зав'язалося, я не можу, але я зараз вам покажу вже нарешті цю невеличку серію, як її назвати, цвітіння мушмули, а мабуть, коли вже будуть спостерігатися зав'язі, тоді буде наступне відео. Покажу вам потім зав'язі. Ну, а якщо буде плодоношення, то, звісно,
зніму обов'язково. Ось, вже почала квітнути, ну, так вже добре почала квітнути, оця мушмула, як я вважаю, іншого сорту, вона така більш з мохнатими такими бутонами. Ось так, такі в неї. Ось тут ще є. Є зовсім от тільки вилазить. Мушмула ж вона весь час, вона осінню цвіте. І плоди вже вона, в неї дозрівають. Я не знаю, як воно буде у теплиці, але у відкритому ґрунті, ну, як перше моє знайомство було з мушмулою колись у дитинстві в Сочі, а потім вже на Кіпрі спостерігала і купувала, і, ну, і навіть бачила дерева, то плоди на півднях вже продають, починають продавати з травня і червня. Ну, червнів багато вже у продажу. Вона не перевозиться, в нас її не продають, тому що вона дуже-дуже швидко псується. І тому її скуштувати можна тільки в тих країнах, де вона росте. А росте вона на вулиці, дуже вільно. Так, як просто звичайне таке дерево. Бачила я декілька разів. Але ж я не часто їздила так, щоб було це у червні, щоб купувати плоди. Потім вже більш я їздила у вересні десь. Ну і звісно, там вони пусті стоять, але ще ж вони ще й не цвітуть. В нас просто погода більш така, ну, прохолодніша, і тому вона зацвітає раніше. А на півдні, я думаю, що вона починає цвісти десь, мабуть, у жовтні, у листопаді десь, мені так здається. Не знаю, це перше знайомство в мене, хоча вона в мене вже декілька років росте, але цвітіння і, якщо сподіваюсь, буде плодоношення, це буде мій перший досвід. Тому я не буду вам пересказувати Google, ви зможете самі прочитати про мушмулу японську, що вона себе представляє, але я буду дивитись поки що, як це відбувається в мене і з вами, і ділитися своїм особистим досвідом. Ось. Чомусь будильник в мене на метеостанції. Я не знаю, хто його виставив на цей час, але він, що він хоче от зараз. От. Так що от бачите. Ну зараз, о, сидить ось, бачите? Оці часики, вони зависають надовго у бутонах, бо так вони літають, відшукують і там вже довго сидять. А бджола або жміль, вони залізли отак по черзі в кожний відкриту квіточку вони залазять. Дуже сприяє погода зараз, тепло, слава Богу, насекомі літають, хоч не так багато, як, наприклад, навесні, але все ж таки вони є. Тобто є кому тут мені допомогти з запиленням. Бо якщо б вона зацвіла пізніше, в більш холодну пору року, я навіть не знаю, що б я робила. Тому я тільки сподіваюсь на насекомих. Бджола літає, треба мені звалювати звідси, бо вона не може, поки я тут стою, не хоче тут пастися. Ось, бачите, як виглядає запах? Дурдом. Ну, не знаю, побачимо. Я потім вже буду, ну, я, мабуть, не через тиждень, а десь ще пізніше. Ще тиждень погода буде у нас класна, так от по прогнозу. Потім вона, температура знизиться до 20-18 градусів. Може, хтось ще залетить.
побачимо. Метелики весь час тут літають, але вони не цікавляться. Я ж кажу, цікавляться бджоли, джмілі і оці часики, як я на них кажу. За поливом треба стежити дуже пильно, тому що я пару днів так я побачила, походила, так думаю, ну нічого, так все так більш-менш, жари ж такої страшної вже немає. Підлила маракуї, маракуї дуже швидко пересихають. Ось, цвітуть, точніше цвіте тільки Temptation, і вже декілька плодів, три плоди ми вже, вона скинула, з'їли, такі смачні, класні, дуже наповнені всередині, але вона, посіфлори дуже швидко пересихають чомусь, випивають дуже багато ґрунту, і треба їх поливати частіше, і побачила, що мушмула, в неї оці цвітоноси, свічки оці, вони, о, бачите, о, цвітоноси, вони нахилилися трошки. Я миттєво їх полила, і вони напилися води, все стало добре. Слава Богу. Тобто треба, ось бачите, зависають вони оця, отак от, ці мушки, часики. Вони довго вибирають собі квіточку, щоб на неї сісти. О. Зато потім сидять довго там. Вон бджілка літає, пішла я, бо я заважаю процесу запилення. Ну, наступним разом вже, мабуть, до зустрічі, коли я побачу якісь зав'язі. Потім буду вам далі показувати, якщо вам цікаво стежити за моєю мушмулою японською. Прошу на мій канал. На все добре.